Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Увага, увага! Не пропустіть! Вперше на екрані травневий синоптикет вихідного дня. Ще й святковий, великодній. Перші вихідні травня довші за будні – 14 годин і 37 хвилин триватиме неділя. Ультрафіолетовий індекс 4,5. Засмагати можна. Але 1 травня у Дніпрі нічний дощ з переходом у ранковий. На 9 годину обіцяє піти собі з миром. Температура повітря 12-17 градусів тепла в суботу і 13-18 в неділю. Вологість висока і помірна, атмосферний тиск у нормі. В суботу вітер північно-західний, хуткий, до 11 метрів за секунду. В неділю тихо, сонячно і без опадів. Південне крило регіону Марганець і Нікополь матимуть сонячні, сухі і теплі вихідні. 1 травня – мінлива хмарність, температура повітря 12-19 вище нуля. 2 травня – сліпучо-сонячне, повітря прогріється від 14 до 20 із плюсом. Надвечір підніметься вітер південного напрямку – 1-12 метрів за секунду. Жовті води і Кривий Ріг – перші вихідні травня проведуть у теплі та комфорті. І 1 і 2 травня – сонце в головній ролі небесної вистави. В суботу буде 12-19 градусів тепла, в неділю – 14-21 градус. На Великдень трохи вітряно, південно-східний вітер оженеться до 12 метрів за секунду. Павлоград, Кам'янське і Новомосковськ. Вам у суботу городи не поливати. Дощитиме всю першу половину дня. На 15-ту визирне сонечко і далі розпогодиться. Вдень буде вітряно і волого, температура повітря 12-20 із плюсом. У неділю сухо, сонячно і майже безвітряно. Температура повітря плюс 14, плюс 20. Здається, погода святкує разом з вірянами світле Христове Воскресіння. Мабуть, так і є, бо на це свято майже завжди хороша погода. Але зараз навіть священники просять утриматись від походів до церкви. Не треба створювати скупчення і тисняву. Коронавірус іще не пішов геть, попри всі наші намагання та умовляння. Та якщо без богослужіння для вас нема Великодня, дивіться його по телевізору. Про це подбали наші колеги з каналів UA1 та UA Крим. У суботу, 1 травня о 23 годині, в прямому ефірі розпочнеться урочисте богослужіння Православної Церкви України з нагоди світлого Христового Воскресіння. Зі святом усіх, для кого це свято, а решту глядачів з початком травня, вихідними та просто гарною погодою. Ми всі так її чекали. З вами був синоптикет. Побачимось 5 травня на 9-му.